ми повертаємось до нашої студії. Це «Вечірні Чернігів», і у нас вже цікаві гості. Ще один ведучий Юрій, який розповість, хто ж до нас сьогодні завітав і про що будемо говорити. Ну а до нас сьогодні завітала команда «Зеленої сцени». Команда чи студія? Всім ви відомі, але в нашій студії ви сьогодні, і тому ми поговоримо про «Зелену сцену». Отже, Олександра Федоренко, організатор фестивалю «Зелена сцена», вона ж відповідає за музичну частину, тобто за всі концерти. Сергій Тонканов, він співорганізатор. До речі, я його знаю, він добре, я його також знаю і бачив його картини. Він відповідає за арт-майданчик, тобто виставки художні і фотовиставки. Це на під керівництвом Сергія. І дебютантка телеефірів Марія Кот сьогодні, так, вона відповідає за кінонапрямок фестивалю «Зелена сцена». Тобто всі фільми, які ми будемо переглядати на Алеї Героїв, підібрані, можна так сказати, мною. Тобою. Так. Марія всі передивилася, зробила свою рецензію. Буде нам. Отак. І вирішила, що це ми будемо дивитись. Отже, «Зелена сцена» у нас в гостях, а перший «Зелений вікенд» він розпочинається вже цієї п'ятниці, 17 травня, і буде 17-го, в суботу 18-го і в неділю 19-го числа. Ну, а ми зараз поговоримо саме про ці перші три дні, якими вони будуть. Ну, по-перше, вони будуть дуже насиченими, тому що ми старалися зробити їх такими. Я не можу сказати, що там інші потім у червні, чи у серпні, у вересні навіть зелені сцени будуть гірше. Ні. Але, звісно, що це старт, і нам потрібно стартанути і для якогось натхнення, і взагалі зробити це дуже класно. І ми дуже старалися, тому я просто впевнена, що буде фантастично. В цьому сумнівів я не маю, ти також не маєш сумнівів. Але о котрій годині ми стартуємо і що ми будемо дивитись, слухати? Починаємо у п'ятницю ми з 17-ї години і починаємо ми з екскурсій. Вже третій рік поспіль, можна сказати так, певно, це другий. Ми працюємо з прогулянками з історіями, з Володимиром Пилипенко. Це його була ініціатива, це була спільна ініціатива, він її підтримав. І тепер кожну п'ятницю будуть абсолютно різні безкоштовні екскурсії. В п'ятницю стартує відразу дві групи. Одна буде зустрічатися на Катерининській церкві, інша на П'ятницькій. І потім вони гулятимуть десь годину-півтори і повертатимуться на зелену сцену. У той час вже буде змонтована виставка, про яку розкаже Сергій. І, власне, о 18.30 починається шоу, вечірнє шоу. Я так кажу про концерт, тому що Аніко Далідзе бенд. Наша землячка, до речі. Да, вони готують не просто концертну програму, 20 людей на сцені, це буде шоу, це буде концептуальне, це буде джаз 30-40-х років, американський джаз. Ну, це дуже круто. Давайте, можливо, ще по локаціям більше, щоб для тих, хто, можливо, жодного разу за 8 років, за 7 років не побував на зеленій сцені, на що ти це розглядаєш? Якщо такі люди все ж таки є, які будуть локації загалом працювати, де і де географічно по місту вони будуть? Ну, дивіться, минулого року, просто, можливо, хтось про нас дізнався лише минулого року, ми проводили наш фестиваль на подвір'ї художнього музею. Ну, тому що на реконструкції була закрита Алея Героїв, з якої ми починали 8 років тому. Ми повертаємось, і повертаємось у форматі минулого року. Тобто це не буде кожна п'ятниця, як там колись було. Це буде раз вікенд, раз на місяць, але він буде такий насичений. Три насичних дня, абсолютно різних, де кожен може щось знайти на свій смак. Основні локації – це арт-майданчик, це музична сцена, це такий дискусійний майданчик, який зветься «Розмовник», і вечірній кінопоказ, але він у нас не кожен день, а лише у п'ятницю. Ми так вирішили. Хоча, я думаю, що ми будемо думати про це, що якщо погода не відповідає у п'ятницю, ми дуже легко можемо це перенести на суботу. Перенести на суботу неділю. Абсолютно, да. Чи неділю. І неділю, тут просто треба сказати, що окремо неділя – це більш літературний такий. Ми ще про п'ятницю не поспішаєте. Всі ці локації, вони будуть кожен день. Просто що, якщо ми кажемо про неділю, то вона вже буде просто мати таке літературне забарвлення. Угу. Тобто п'ятницю, ми ще не закрили п'ятницю, концерт Аніко Далідзе з біг-бендом, вона виступає.
Далі що буде? Далі буде розмовник. Розмовник. І яка поки... тема? Тема розмовника буде з гостем Волощуком, який повертається, вже повернувся з чергового туру, і він буде про це розповідати. Що він готує, це знає у нас Інна, вона просто з ним спілкується, і якраз вона куратор у тому числі цього проєкту. І потім буде вечірній кінопоказ. Тут просто така важлива деталь, що розмовник у нас відбувається, поки готується якраз локація з кінопоказом. І таким чином ми, ну, люди не можуть собі дозволити. Щоб не сумували, да, що вони були, да, чимось зайняті, да, і не про сходу. Да. Отже, Сергій, ми до тебе повернемо ще про виставку. Марі, вже скомпоновані фільми, які будуть протягом всього фестивалю, всього? До вересня включно? Ні. Ні. Тому що я зараз зв'язуюсь з кінокомпаніями, з режисерами, з фестивалями, котрі співпрацюють з нами вже не перший рік. Знаю тільки і можу повідомити вам, розказати більш детально про цю зелену сцену. Так, ну, який фільм? І ну, давайте наступно. З п'ятниці розпочнемо. Що да. будемо дивитись у п'ятницю? Будемо дивитися унікальний мюзикл, культовий, я би його назвала, «Шербурзькі парасольки». Цікавий вибір, чому саме він? Ми співпрацюємо досить давно вже з кінокомпанією «Артхаус Трафік». Досить плідно співпрацюємо. Тож, у них бувають різні програми. І ми показуємо фільми з цих програм. І цієї весни програма присвячена французькому кіно, де використовувалася музика Мішеля Леграна. Він, на жаль, нині покійного. Так, він помер, на жаль, на початку цього року. І вся програма присвячена його музиці французькому кіно. Тож я вирішила показати та поділитися з людьми цією унікальною стрічкою. Вона була свого часу була нагороджена золотою пальмовою гілкою Каннського фестивалю. Так, і фільм буде показаний на французькому з українськими субтитрами. Тобто це ж буде дуже цікаво, дуже естетично, тому що французька мова, особливо пісні, це щось несподіване, дуже хвилююся. Таке точніше запитання. От нас режисер питає, ми не зовсім зрозуміли, а де саме будуть показувати фільми? Це буде десь на вулиці локація, чи все ж таки це молодіжний центр? Так, це просто небо, де у нас розміщена сцена. Буде проєктор, буде екран та зручні диванчики. Ну, тож, це так мило. Да, тож, якщо буде гарна погода, я на це дуже сподіваюся, що буде тепло, тож можна буде насолодитися. Отже, якщо фільм ми будемо дивитися раз протягом вікенду, то виставки будуть протягом всього фестивалю, так? Так. З кого розпочинаємо? З якого художника чи фотохудожника? Ну, якщо взагалі взяти увесь сезон, то вже в мене всі автори. Вже в тебе є всі? Так, всі. Ага, є. Марі. Ну, треба наздоганяти, ти бачиш, це щось. Сподіваюсь, що ніхто з них, ну, у всіх вийде, бо, ну, всяке буває в житті. Починаємо ми з чернігівця. А, взагалі буде одна виставка, це буде графіка, одна живопис, одна фотовиставка. І буде соціальний проєкт, і буде одна фотовиставка американців. Це протягом всього сезону? Так. Так. Стартуємо ми з Чернігівця молодого. Досить. З мене? Не настільки молодого, як я. Йому лише 21 рік, але досить цікава особистість творча. Минулого року він робив виставку в Чернігові, досить успішно. Виставка абстрактної каліграфії. Олександр Стія з Чернігова. Це більш така, скажімо, більш цей стиль більш тяготіє до абстракції, але він дуже трудоємкий процес створення цих робіт, і це буде видно, і досить високий рівень.
Це такий стиль, який зараз дуже актуальний у світі і великим попитом користуються серед людей, які цікавляться сучасним мистецтвом. Тобто мистецтвом. Сучасна така модна тенденція. Так, так. Ми будемо дивитися тільки всіх модних художників. Там не модних не буває. Ти що, не ходив на зелену сцену? Я ходив, я кажу там. Тобто, ну, скажімо, стартуємо ми, скажімо так, з відкриття митця, тобто з молодого. І тим паче чернігівця. Також буде цікавий сюрприз, це у червні буде американський митець. Ну, про нього ми ще поговоримо. Так. До червня ми ще не дійшли. Ми ще з п'ятницею не розглядали. П'ятницю завершимо показом фільму «Шербурські парасольки». Всі аплодують, аплодують Марії, тому що гарний фільм. Вона показала, я буду так казати, можна так? Вона показала. Так, далі, субота. Алея героїв, початок. Ну, в суботу всі у нас поспали. Так, в суботу у нас головна складова це все ж таки буде музична. Початок концертів відразу два гурти, і два гурти запрошені з Києва. Початок концерту першого буде десь, ну, 17-18:30 будемо так казати, і наступний концерт 18:30-19:00. Гурт Ліловий розпочне і гурт Аура Атлантик завершить цей музичний вечір. Два гурти в інді-стайлі, два гурти, хоча нібито в одному стилі, але вони дуже різні. Це авторська музика, і причому, якщо перший гурт Ліловий з жіночим вокалом, така собі лірика, україномовна, дуже класна, дуже тендітна, дуже красива, естетичний дуже гурт, то інший – це так само інді, але вже англомовні, дуже класно грають хлопці. Починали вони, якщо я не помиляюсь, десь з Умані, а потім вже зібрали бенд в Києві, і зараз вже вони мешкають в Києві і таким чином виступають. Обидва гурти мені дуже сподобалися, я чекаю на такий приємний сюрприз їх побачити у живому складі. Це що стосується суботи. І неділя, літературна буде так, неділя, так? Так, це вже буде літературна, причому у цьому році у нас, ну, я не можу сказати, що це нововведення, тому що ми вже намагалися це робити минулого року, але якраз музичні складові ми так само будемо приділяти певну увагу. Розпочне у нас поет Юрій Стракань, і він, до речі, трошечки музикант. Потім буде унікальний виконавець, якого знають під псевдонимом Мало, а взагалі його звати Максим. Знову-таки, це власна лірика, це абсолютно атмосферне і незвичне, бо я навіть сказала, виконання. Його ще там якісь музичні критики прозвали український Боб Ділан. Так, тобто, і причому, коли ми розмістили анонс щодо нього, ну, здавалось би, там хлопець дуже молодий з гітарою, і такий шалений пішов відгук, вау, ви везете Мало, вау, це так круто, це так класно. Ну, і після Мало буде, не можу сказати, що це хедлайнер, але в якісь певним чином для літературної сцени, можна сказати так, це Катерина Бабкіна, вона відома зараз письменниця, вона відомий блогер, і вона буде презентувати свою нову книжку, вочевидь, там можна її придбати, підписати. До речі, це такий, знаєте, важливий момент того, що всі виконавці, і артисти, і там якісь публічні особи, яких ми запрошуємо, і там, коли Марікот запрошує режисерів, чи Сергій авторів, чи там, коли у нас з'являються такі письменники, навіть відомі, вони всі відкриті. Можна абсолютно спокійно підійти, не просто взяти автограф, а просто поспілкуватися, зробити фотографію. І це одна з цінностей зеленої сцени, це відкритий простір. Відкритий абсолютно. Простір, відкриті люди, да. Всі відпочивають. Можна долучитися будь-який час. Ви з такою закоханістю про це розповідаєте. Я хочу спитати про меркантильне, ну, так, загалом, так, так, про організацію давайте, фестиваля, давайте. Про гроші. Ну, моє улюблене запитання. Дивіться, наскільки я знаю, ну, до недавнього часу ви збирали навіть гроші на те, щоб цей фестиваль міг існувати, якось розвиватися. І, в принципі, на цьому заході, ну, ніхто не заробляв. Як ситуація змінилась зараз? Наскільки я знаю, вас же підтримує більш-менш міська влада, виділяє якісь гроші, можливо, є якісь меценати у фестивалю, спонсори. Розкажіть детальніше про це. Ми абсолютно відкриті у цьому питанні. Ми збирали гроші, будемо збирати гроші. Ми вже отримали підтримку від міської ради. Ми отримали підтримку від американського посольства Сполучених Штатів в Україні. Якраз певна американська складова буде майже во всіх наших локаціях. Власне, ми
відкриваємо з цього. Анікода Лідзебенд приїжджає, якраз ми запросили завдяки допомоги американського посольства. І ми виграли грант Українського культурного фонду, тобто це також наш партнер цього сезону. Але це нам дає змогу перевести реально класних артистів. Це вони нам дає змогу. Не поїдуть, в принципі. Так, що? Це дає змогу реально привести артистів чи авторів з інших міст, що й буде зроблено. А це все ж таки, ви знаєте, це не маленькі витрати зараз. І при тому є побутові райдери, є проживання артистів, є дорога артистів, є там ще певні умови їх виступу. І окрім того, ми поставили себе за мету зробити взагалі фестиваль, ну, підвищити нашу планку. І це стосується так само і комфорту знаходження глядача на нашій, на нашому майданчику. Да, ось ці всі лавки, диванчики, якісь там штуки, це все теж певна. Тобто, якщо казати про грошову складову, вона не маленька у плані витрат. Тому ця допомога, яка у нас є, вона 100% не перекриває. А ми кажемо про команду людей, 10-15 людей, які просто роблять це, тому що ви їм як волонтери, цікаво. Наскільки я розумію, працюєте ви за ідею. За ідею, можна ну, сказати. На благо міста. Ну, за їжу, ладно. Я скажу за їжу. За їжу. Але самі вони не їдять під час зеленої сцени. Можливо, колись, Юра, коли зелена сцена буде сюди запрошувати туристів, коли буде туристів так, просто туристів море, запрошуємо. То міський голова дасть їм ще й медаль за це. І дякую, подякую. Ну, хоча б. Печеньки, медальки, це, звісно, цікаво, але все ж таки, власне, да, будуть гроші, буде підтримка. І, знову ж таки, тут важливий ще такий бенефіт і розуміння, що це є суспільний проєкт, що це є міський проєкт. І якраз якесь фінансування навіть від простих людей або від бізнесу, відгук від бізнесу, то є якраз взагалі реакція на цей проєкт. Ми розуміємо, чи потрібен він. Чи він ми реально його робимо для себе? Ми його можемо робити для себе і нікуди не їхати. Ми могли залишитись на підвір'ї художнього музею і робити абсолютний андеграунд, який ми собі бачимо. Але наша місія долучати людей і реально розвивати місто, залучати туристів. Тоді буде розвиток певний. Взагалі регіональний, локальний, а так можна для себе і туризм, робити і квартирні. Ну, меценати, я б якщо назвав меценати ж є. Так. Ну, є меценати, є у нас ще, ну, це так само партнери, які нас підтримують вже не перший рік, але у нас буде, наприклад, ну, знову ж таки, то не є велика таємниця, закритий захід, який зветься аукціон. Ми будемо продавати роботи чернігівських майстрів, які знову ж таки нам їх подарували. Тобто це згода. І ці роботи ми будемо продавати, і вилучені деньги, гроші, вони будуть на підтримку якраз зеленої сцени. А якщо наші глядачі зараз, наприклад, захочуть підтримати ваш проєкт, куди їм? Ну, хай приходять на зелену сцену. Раніше це була скринька біля сцени. Буде, як зараз? Так само, чи, можливо, щось змінилося? Скриньки, і я думаю, що після першої зеленої сцени, коли ми побачимо взагалі відгук, коли ми будемо знати, знову ж таки, більш повно наш фінансове питання після проведення першої сцени, тоді я думаю, що ми зробимо і такий невеличкий збір грошей в інтернеті. Знову ж таки, я кажу, що це важливий момент відгуку людей. Аукціон коли буде? І завтра. Ти казала, що він буде закритий. Так. Чи можна якось туди, кого будете запрошувати, як туди потрапити? На аукціон запрошуються певна кількість представників чернігівського бізнесу. Це запрошення поіменне. Але якщо хтось хоче долучитися, реально хоче долучитися, просто треба зв'язуватися зі мною. Там є Facebook, у мене абсолютно відкритий аккаунт. Пишіть мені в приват, я думаю, що ми все це вирішимо. Отже, продовжуємо. Посольство США в Україні підтримає цього року зелену сцену. І, Сергій, ти казав, що буде цікавий митець з Америки, так? У нас. Так, саме. Ну, крім американської джазової музики, ще буде. Так, це буде в червні, це буде Френк Халам Дей. Але його, скоріш за все, не буде. Буде його виставка. Цю виставку нам допомогло зробити посольство США в Україні, а також фестиваль Одеса Фотофест.
виставка, цей проєкт, який називається Aluminium Space, він виграв у 2012 році престижну премію від бренду Leica, тобто це фотобренд відомий. І саме цей проєкт буде представлений на зеленій сцені. Цей проєкт, він суто американський, тобто він показує одну з сторін, яка притаманна лише Америці, це блукання по країні у трейлерах і життя в них. Тобто це такий буде дуже атмосферний проєкт, дуже атмосферні фото, я бачив їх. Тому це, ну, це дуже престижно взагалі для Чернігова, така виставка. І більше. Марій, а в червні буде фільм якийсь? В червні так, але не з США. Ага. А програма австрійського теж фестивалю і теж за допомогою кінокомпанії Arthouse Traffic. Вони дуже щедрі на фільми. Це буде збірка короткого метру з австрійського фестивалю Ars Electronica про робототехніку, електронних людей і все таке інше. Буде дуже цікаво. На кожний зелений вікенд буде окрема афіша. Так. І от цікаві афіші завжди у вас. Ну, цього сезону також. Так, щось таке оригінальне. Сергію, там може ти щось малював? Ні. Ти хочеш контакти дизайнера собі? Ні. Хто вам допомагає в цьому? Бренд Team Yavuka з нами співпрацює вперше цього року. Вони самі запропонували свої послуги. І, власне, завдяки їм у нас такий ребрендинг стався. Тобто ми змінили логотип, змінили подачу. У нас буде дуже цікавий мерчендайзинг, сувенірка від зеленої сцени. Знову ж таки, це завдяки цим хлопцям і дівчатам. Ну, от, до речі, хотіла запитати, як ви шукаєте гурти учасників свого фестивалю? Ви вже, в принципі, його розкрутили. Як багато до вас вже є звернень, коли люди телефонують, кажуть, слухайте, кльовий проєкт, хочемо взяти участь, як це можна зробити? Це найпоширеніше питання. Як ви їх шукаєте? Як ви їх шукаєте? Я скажу так, що шукаємо, я відслідковую фестивалі українські, я відслідковую якісь нові тенденції. Я читаю критику музичну, тому що коли музиканти вже такі зіркові, у нас немає шансів їх запросити, знову ж таки, по фінансових причинах. І ми шукаємо саме такі родзинки. Юніталанти. Так, які тільки-но становляться прекрасними. Але там бувало також, що і зірок так само нам вдалося запросити і виступити. І знову ж таки, це зірки, це потенційні зірки, і я можу сказати за достатньо міцний склад ось цієї зеленої сцени. І наступної також. Там будуть сюрпризи. У нас будуть зірки, до речі. Опа. Так. Шукаємо самі, тобто ми запрошуємо артистів, ведуться перемовини, там договори, все це є. А потім у нас вже так, є репутація за 8 років, у нас є реальна репутація. Всі знають про те, що такий фестиваль існує, це по-перше, все ж таки є деяка промоція, і знають про дуже добрий рівень організації. Це стосується абсолютно всіх наших напрямків, тому звертаються так само з якимись пропозиціями виступу. Тобто це такий обоюдний процес. Ну, якщо, наприклад, от юний гурт, так, вони там хочуть виступити на зеленій сцені, вони телефонують. Там... Молодий гурт. Молодий, юний. Молодий Хай гурт. Молодий. Починаючий. Ну, неважливо. Як далі механіка? Далі механіка демо-версії. Тобто ви слухаєте, ви наберете всіх підряд, не просто слухаєте, я не просто слухаю, я ще й дивлюсь, як вони виглядають. Це теж важливо. Ну так, тобто у нас навіть вже конкурс. Які шоу вони роблять на зелену сцену. Ні, справа не в шоу. Справа в багатьох нюансах. Як вони виглядають, як вони називаються, як вони тримаються на сцені. Це все дуже важливо. Тобто це не є зірковий проєкт. Але знаєте, у зеленій сцені є певний формат. Він є. І підтримка і дотримка цього формату важлива для мене як організатора цього проєкту взагалі. Ми продовжуємо розмову про фестиваль «Зелена сцена» з чудовою командою однодумців. На «Зелену сцену» приходять сім'ями, так? І дуже багато сімей з маленькими дітьми, там, з дорослими дітьми. Тобто сімейний відпочинок на «Зеленій сцені». Щось для діточок буде і цього року?
У нас декілька років існував постійно дитячий майданчик. Але, чесно кажучи, зробити його дуже-дуже-дуже цікавим виявилося складним питанням. Тому що діти мають певну, ну не проблему, а певну специфіку уваги. Ну вони тому... не будуть слухати концерт, навіть найкласніше. Вони танцюють. Справа не слухати концерти, а коли ми готували спеціальне там якусь, якісь творчі завдання, там щось таке, вони приходили 3 хвилини і пішли собі гуляти далі. А людина готувалася. І ми цього року вирішили, ну, скажімо так, не робити постійного майданчику, але якісь такі активності. Наприклад, у п'ятницю у нас будуть ходулі, тобто буде ходулист, який буде ходити, да, розважати дітей. І будуть також мильні бульбашки, скоріш за все, вони будуть в суботу. Безпрограшний варіант для діточок. І можна буде скакати, ловити, ну і знову ж таки, музика. Тобто танцювати під сценою, підспівувати, бігати – це все дозволяється і навіть вітається на зеленій сцені. Леся, ще таке запитання. Чи знають наш фестиваль «Зелена сцена» десь за межами Чернігова? І чи їдуть до нашого міста саме на цей фестиваль глядачі, наші туристи? Ну, взагалі, це питання окреме щодо туристів і на «Зеленій сцені», і в Чернігові. Ви знаєте, що є логістичний туризм, і ось він… Ми маємо Київ та область. Там, коли пустили Одесу, я маю на увазі потяг, то відразу кількість туристів з Одеси вона побільшила. Що казати, там так само Львів, львов'яні почали цікавитись проєктом. Я не можу сказати, що саме зелену сцену, але туристичними проєктами в нашому місті. Але стосовно інших міст, то достатньо їм важко добиратися. Все це робиться через Київ. Якщо люди молоді, то в принципі це не проблема. А коли вже сімейні, з маленькими дітьми, з валізами, це вже... певна складність. Ну, якщо маєш автомобіль, то знову-таки це полегше. Але те, що Чернігів став цікавішим для туристів, це абсолютно ясно. Я іноді проводжу екскурсії містом, і я бачу, що кількість туристів, звісно, вона збільшується. Але я можу сказати про пік десь 2 роки по тому. Зараз я бачу трошки зменшення. Я пов'язую це з безвізовим режимом, тому що, власне, так, можна на особливо такі подовжені вихідні все ж таки там з'їздити знову ж таки за приємливі гроші за там за кордон. Ну і сьогодні у нас таке опитування сьогоднішнього дня. Сьогодні день сім'ї. Давайте поговоримо коротенько про ваші особисті сімейні цінності. Що для вас це таке і в чому секрет успішної родини? Ну, зелена сцена – це є велика сім'я. Ну, велика сім'я, бо... Ти ж не налягаєш спати зеленою сценою. Це твоя творча. Ой, знаєте, буває, що лягаємо спати зеленою сценою, тому що все завершиться так далеко за півночі. От, власне, кінопоказ завершиться 23-й години. Ви з чоловіком, ви в одній темі. Ви постійно щось організовуєте, ви завжди разом. Можливо, це спільні інтереси чи що? Скажімо так, що ми з чоловіком разом. Але ми не є спільними організаторами абсолютно, у нас абсолютно різні цікавості твій по життю. То твій фест, це мій фест, і ти туди не лізь. Ні, він взагалі не є організатором фестивалів, він займається абсолютно іншими справами. Але якщо казати там про сім'ю, мабуть, будь-то творчий проєкт або там просто робота, все ж таки якась проєкція сімейних цінностей, вона переноситься в тому числі на роботу, іноді це навпаки. Ну, для мене дуже важливо, якщо казати про сім'ю, про родину, це відверті стосунки, чесні і любов. Любов, кохання. Дуже важливо. Сергію, для вас що найважливіше? Які сімейні цінності? Ну, взагалі, я повністю згоден з Лесиним з прийняттям цього питання. Також можу ще сказати, що взаєморозуміння та взаємоповага. Ну, звичайно, кохання. Тобто це має бути людина, яку ти кохаєш і любиш. І так, теж відверті стосунки. Марія, ну, Марія, напевно, багато фільмів про любов. Вони з чоловіком дивляться фільми про кохання. Про все. Про все? Про все. І я погоджуюсь з моїми колегами та друзями. І вважаю, що сімейні цінності для мене – це також і любов, і взаємоповага, і відвертість, і чесність, і щедрість. Тому що ти повинен, повинен,
повинен завжди ділитися чимось хорошим та щось яскраве та добре давати людині. Тобто не лише брати, а й давати. Обов'язково. Юра, для тебе сімейні цінності які? Ну, всі, що перерахували. Так неочікувано, так, таке запитання? Так, неочікувано. У нас ще лишилася хвилинка буквально ефіру. Я ж тебе не питаю. Ну, не питай, це окрема тема. У нас лишилася хвилинка ефіру. Леся, можливо, запросіть наших чернігівців в гості. А можливо, не запросіть, вони самі прийдуть. Ні, я із задоволенням запрошую. Обов'язково приходьте, починаючи з п'ятниці, 17-ї години на зеленій сцені, що розташована на Алеї Героїв у центрі Чернігова. Починаються найрізноманітніші активності, ініціативи. Просто приходьте, підтримуйте, відпочивайте, будьте з нами. В суботу, у неділю ми так само будемо дуже раді. Знову ж таки, десь все починається з 17-ї години. Я думаю, що буде класно. А тож у нас в гостях сьогодні були організатори фестивалю «Зелена сцена». Це Леся Федоренко, Сергій Тонканов та Марі Кот. Говорили ми про цьогорічний 8-й фестиваль «Зелена сцена». Тож приходьте, буде класно, п'ятницю цікаво. Почнемо з джазу, джазувати будемо. І це було ток-шоу «Вечірні Чернігів». Ми сьогодні, як завжди, говорили про цікаве, про актуальне. Якщо ви не встигли, дивіться повтор о півночі або найкращі моменти ток-шоу на нашій сторінці у Фейсбук. А от тепер вже можеш прощатися, Юра. На все добре. Приємного вам вечора.